Антикорупційні суди і неузгодженості у законі про держбюджет. Такі питання сьогодні у порядку денному Верховної Ради. Олена Зоріна вже готова розказати докладніше про плани депутатів на сьогоднішній день. Олено, вітаю тебе. Ти в ефірі, розповідай. Олю, вітаю. Ну, народні обранці, як і студенти, всі важливі питання перенесли, по суті, на останній день голосування в цьому році. Це сьогодні. Нарешті дійшли до зняття законопроекту про антикорупційний суд. Ініціатива здобула 235 голосів і відкрила дорогу до внесення нового проекту. А після цього депутати мали б розглядати зміни до бюджету на цей рік відносно питання соціального захисту військовослужбовців, зміни до бюджетного кодексу. Але дві фракції, Батьківщина і Самопоміч, заблокували трибуну, вимагаючи ухвалення законопроекту відносно встановлення індивідуальних газових лічильників. Позавчора саме ця ініціатива не здобула потрібної кількості голосів депутатів, і законопроект просто відхилили. 1 січня відповідно до закону газові компанії прийдуть і просто відключать газ, вимагаючи від людей, щоб стояв будинковий лічильник газу і щоб люди забули про квартирні лічильники, які надають людям справедливість в споживанні. Обидві фракції, які сьогодні знаходяться тут, і всі інші, які можуть приєднатися і підтримати, будуть блокувати цю трибуну до того часу, поки це рішення не буде прийнято. Сьогодні депутати також мали розглянути питання приватизації, але його немає у порядку денному. А ще кадрові зміни, зокрема, у Нацбанку так само. Це питання наразі відсутнє. У кулуарах нардепи кажуть про те, що надвечір все ж його можуть обговорювати у залі. І, можливо, вже до кінця дня у регулятора може з'явитися новий очільник. Але наразі тривають консультації. Треба терміново приймати рішення і по голові Національного банку, треба формувати новий склад Центральної виборчої комісії. Наскільки мені відомо, найближчим часом мають з'явитися ці кандидатури. Ну, час ще умовно є сьогодні і от завтра. Жоден з цих людей, які обговорюються, це чи пан Смолій, чи пан Лавренчук, вони не були у нас на фракції, вони офіційно в парламент не внесені. Влада може такий сценарій розіграти, коли кандидатуру на посаду голови Нацбанку, як кота в мішку, зненацька внесуть прямо сьогодні, щоб не було часу провести консультації. Що ж до блокувальників у залі, то свої вимоги вони таки досягли, трибуну розблокували і почали розгляд законопроекту про встановлення індивідуальних газових лічильників. За лічені хвилини до перерви ініціативу ухвалили, причому ухвалили рекордною кількістю голосів, 325 народних обранців висловилися за. І відтак до 2021 року в квартирах українців мають з'явитися індивідуальні газові лічильники коштом, власне, самих споживачів, а от постачальники впродовж року мають компенсувати витрати. Наразі депутати пішли на перерву, а після неї у залі чекають на Віфлеємський вогонь миру. Олю. Дякую, Лено. Олена Зоріна була з нами на прямому зв'язку з Верховної Ради.